Цього року Ужгородська палачинта проходила впродовж 3 днів. Останній день порадував відвідувачів сонячною погодою. Тож вже зранку на фестивалі сотні людей. Розпочали заключний день з нового для фестивалю заходу, а саме відкритого зимового чемпіонату Ужгорода з жиму лежачи, який отримав назву «Залізна палачинта». Вперше ми проводимо турнір з жиму лежачи «Залізна палачинта», адже млинці є не тільки на тарілці, а ще може бути і на штанзі. Буде такий спортивний день. Далі буде конкурсна програма, стовп, різні дегустації, все таке інше. Як і в попередні дні, відвідувачів частували гарячими стравами та напоями. Основною стравою, звичайно, були млинці, або ж, як їх називають на Закарпатті, палачинти. Учасників фестивалю з кожним роком стає все більше. Хтось вже неодноразово бере участь та ділиться своїми враженнями, аналізуючи попередні роки. Людей, можливо, трошки менше, а можливо, вони за рахунок того, що палачин більше, вони приділились по всьому фестивалю. А ще мені дуже подобається, що нам надали палатки однакового кольору. Це цього року нам організували організатори от такі. Не довелося ні шукати палатки, знаходить вартість оренди. Коротше, все класно. Багато кухарів, зокрема аматорів, цієї справи тут вперше. Однак це не заважає отримати необхідну практику вже в перший день фестивалю. Відвідувачів настільки багато, що для кожного вистачить, розповідають учасники. Так, ми вперше, ми блінчикарі-аматори, скажімо так, закарпатські. Ну, можливо, наступного року будемо вже як більш професіонально. Люди дуже активні, привітні, доброзичливі. Не можу нічого поганого сказати. Купують, коштують, навіть бонусом даємо. Ну, дуже цікаво, мені дуже подобається. Дуже багато людей. Весело, цікаво, музика гарна. Тепла атмосфера фестивалю пройшла впродовж цілого дня. А вже надвечір традиційно всі присутні палили зимову мару. Тим самим прощаючись із зимою та закликаючи прихід весни.